Верховна Рада України ухвалила у першому читанні урядовий законопроєкт про зміну правил військової служби, мобілізації та військового обліку. В оновленому законопроєкті прописано звільнення від військової служби людей, які мають інвалідність будь-якої групи. Крім того, запропоновано знизити призовний вік до 25 років, скасувати строкову службу і запровадити електронний кабінет військовозобов'язаного. За нього проголосували 243 народних депутатів, 12 виступили проти. Про це повідомив народний депутат. Депутат Ярослав Железняк. Законопроект прийнято без пропозицій комітету. Далі внесення правок 14 днів до 21 лютого і далі друге читання. Тобто найбільше ймовірно буде прийнято законопроект в цілому в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня і вступить в силу через місяць, тобто у квітні. Залізний генерал Залужний більше не головком. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Він залишає посаду головнокомандувача Збройних сил України. Його замінить Олександр Сирський, командувач сухопутних військ. Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії. Термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. 51-й за ліком обмін полоненими. Україна повернула 100 людей. Більшість з них – оборонці Азовсталі. Загалом серед врятованих військовослужбовців – 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, зокрема 11 тероборонівців. Повернувся додому і буковинець Руслан Міцней, родом з Михальчі, який захищав Маріуполь. Нам дуже потрібні очі в небі. Військові одного з чернівецьких підрозділів, які зараз обороняють нашу країну на передовій, оголосили збір на безпілотник, який дасть змогу отримати перевагу в двобої. Половину з 200 тисяч вже зібрали. Зараз захисники просять небайдужих допомогти закрити другу половину суми. У противника їх достатньо. Робить скиди аплівідованими. Ми їх називаємо подарунками з неба. Дуже часто. Нам приходиться ховатися в укриттях, в окопах. От, до речі, от там ззаді мене, от там ми ховаємося. Польоти дуже близько і дуже неприємно. Хочеться просто, щоб вони відчували, напевно, те ж саме, що й ми. Тому, будь ласка, хто може долучитися до збору, дуже потрібно. І надіюсь, що нашим ворогам вони сподобаються. Долучитися до збору на дрони можете за QR-кодом, який бачите на екрані. Підняття вартості проїзду в тролейбусах, допомога військовим та кадрова ситуація на комунальних підприємствах. Відбулася чергова прес-конференція Чернівецького міського голови Романа Клічука. Про те, чим жило місто минулого місяця, вже готова розповісти моя колега. Ще 9 мільйонів від чернівців для наших захисників. Гроші, виділені Чернівецькою міською радою, розподілять між кількома військовими структурами, а ті, в свою чергу, закуплять найнеобхідніше, розповів на зустрічі з журналістами міський голова. Ми в черговий раз на останній сесії ми виділили кошти на підтримку Збройних сил України. Ця сума складала на 9 мільйонів гривень. Ми детально описуємо запити, які йдуть від військових частин. На сайті міської ради і в пості ми писали, що це йшло не закупівлю дронів, не закупівлю РЕБів. Там є певний перелік, я не повторюватися. Думаю, що в наступні рази, коли ми будемо перераховувати гроші, це саме на військові частини, то будемо вказувати, на що саме воно йде. На жаль, ми не можемо говорити, які частини. Але вже будемо вказувати. Інше важливе питання, якого торкнувся міський голова – здорожчання вартості проїзду у комунальному електротранспорті чернівців. Роман Клічук зауважує – це вимушений крок, адже щодня вартість електрики зростає. Ми є не першим містом, який збільшує. Ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, в Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до 20 гривень. Ну, звичайно, що ми не будемо піднімати до такої ціни. Ми хочемо це зробити поетапно. Ми дали можливість тролейбусному управлінню розрахувати економічно обґрунтований та тариф. Ми розуміємо, що він точно буде значно більшим, ніж він є зараз.
І я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни. Це саме в тролейбусі до 12 гривень. Наразі підстав збільшувати вартість приїзду у маршрутках немає. Однак не виключено, що і тут на чернівчан очікуватимуть сюрпризи. Можливо таке, що воно збільшиться в зв'язку з тим, ми вже це так само неодноразово це говорили за оператора по валідації в приватних маршрутках. Це здається, в грудні місяці, чи тоді це був конкурс на оператора, який це обслуговувати. Тобто на сьогоднішній день це оператор визначений, це київська компанія, з якою Чернівецьке тротролейбусне управління вже заключило угоду. У цьому місяці повинна відбутися зустріч оператора з приватними перевізниками. Приватні перевізники вони повинні будуть ознайомитися з умовами договору, підписати умови договору. Також Роман Клічук розповів про кадрову ситуацію на комунальних підприємствах міста. Він каже, через мобілізацію працівників катастрофічно не вистачає. Ми щотижня це більше активізувалося із нового року, отримуємо повістки на комунальні підприємства. Нічого нового не скажу, людей справді не вистачає. Можливість забронювати це будь-яке підприємство, це ми можемо лише на 50% від військового зобов'язання. Так що, наприклад, йде мова за водіїв тролейбусного управління, то тільки 50% чоловіків ми маємо право забронювати. Ми нещодавно отримали повістки на 40 чимось людей. Я не можу сказати, чи їх призвуть, чи їх не призвуть, чи все-таки зрозуміють, що це буде параліч міста. Серед планів міста на найближчий час мер розповів також, що на вулиці Воробкевича біля флагштока планують облаштувати алею на честь полеглих героїв. Уздовж доріжок, які ведуть до прапора, встановлять світлини чернівчан, які віддали свої життя за незалежність. Наразі є попередній кошторис. Підрядник розпочне роботи, як тільки дозволять погодні умови. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Тема тижня, ТВА. У Буковинському онкоцентрі відкрили стаціонарне паліативне відділення. Там не тільки надаватимуть необхідну допомогу онкохворим пацієнтам, а й навчатимуть їх жити з діагнозом, щоб після лікування у закладі вони могли самостійно доглядати за собою. Деталі у наступному сюжеті. Стаціонарне паліативне відділення створене для того, щоб надавати онкологічним пацієнтам невідкладну допомогу, вчити їх доглядати за собою після операційні, знеболення, дезінтоксикаційну терапію, і в подальшому вони йдуть на мобільну паліативну допомогу. Тобто це відділення не створене для того, щоб сюди привезли і залишили когось. Це відділення для того, щоб людей з онкологією вчили жити. І в подальшому вони могли за собою доглядати, їхні родичі, близькі, хто коло них є, розуміли, як себе поводиться з цими людьми. У нас є як медичний персонал, так і психологи, і воно розраховано для того, щоб навчити людину жити з онкологією. Буковинський онкоцентр надає пацієнтам і мобільну паліативну допомогу. Тобто є пацієнт, якому виставляється той чи інший діагноз, він потребує паліативної допомоги. Йому надається невідкладна паліативна допомога в стаціонарних умовах, а далі пацієнт переводиться на мобільну паліативну допомогу, де наші онкологічні бригади мобільні надають допомогу вже по місцю проживання. Для облаштування нового підрозділу у комунальному закладі капітально відремонтували приміщення площею 700 квадратних метрів. Відділення повністю пристосоване для важкохворих. Тут 22 ліжка, нові меблі та сантехніка. Зокрема, окрім пацієнтів, у відділенні можуть перебувати і їхні родичі або особи, які за ними доглядають. Разом із лікарями-онкологами, старшим та молодшим медперсоналом у відділенні працюватимуть і психологи. Попередньо весь персонал пройшов необхідну підготовку. Відділення буде працювати таким чином. Будуть поступати наші пацієнти і на консіліумі будуть вирішувати, кого треба госпіталізувати саме в це відділення. Якщо на даний момент не показана хіміотерапія, променева терапія, хірургічне лікування, тобто на даний момент, на моменті потрібна лише паліативна допомога. Ми даємо направлення, пацієнта госпіталізують. Наша задача буде навчити родичів пацієнта і пацієнта жити далі з цією хворобою в домашніх умовах.
До слова, всі послуги у центрі безкоштовні, а кошти для відкриття відділення Буковинський онкоцентр заробив у співпраці з Національною службою здоров'я України. Тобто наша установа заробила певну кількість грошей і вклала її в розвиток установи і покращення надання онкологічної допомоги. Дуже приємно, відрадно, що такі відділення відкриваються в Чернівецькій області на базі обласних комунальних закладів. І дуже відрадно, що не одне вже таке відділення відкрито завдяки колективу і генеральному директору в нашому обласному онкологічному центрі. Це перше відділення паліативної допомоги в області. Я переконаний, що воно буде не одне. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Василь Савчанський. Теми тижня. ТВА. Препарати, які впливають на рівень холестерину та згортання крові, одноразові маски та шприци. Чернівецький обласний клінічний кардіологічний центр отримав гуманітарну допомогу від благодійного Народного фонду. А це життєво необхідно для пацієнтів з хворобами серця. Детальніше про це – далі у сюжеті. Воєнні дії та перебування військових на волосині від смерті, постійні повітряні тривоги, життя в безперервному стресі, пов'язаному з ризиками обстрілів, а також переживання за рідних і близьких, які знаходяться на передовій. З 2014 року у такому ритмі жило населення Луганщини та Донеччини, де відбувались бої. А після 24 лютого 2022 року – вся Україна. Така ситуація вкрай негативно відобразилась на здоров'ї наших громадян і буковинців. Зокрема, у зв'язку з цим благодійний Народний фонд вже неодноразово надавав гуманітарну допомогу медичним закладам області. Лише за січень такі вантажі отримали Хотинська та Кізьменська багатопрофільні лікарні. Цього разу настала черга Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру. Цього разу ми надали одноразові шприци, одноразові маски і медичні препарати, які будуть вже використовуватись цим медичним закладом. Вважаю, що при тому, що зараз загострилася епідеміологічна ситуація з ковідом і знову чергова хвиля грипу захворюваності, то маски точно стануть в нагоді. Така вагома гуманітарна допомога є необхідною для якісного надання медичних послуг пацієнтам, адже лише за останній рік у Чернівецькому обласному кардіологічному центрі значно збільшилась кількість пацієнтів з хворобами кровообігу. У нас досить багато пацієнтів, кількість їх постійно збільшується, в тому числі це і внутрішньопереміщені особи, ну і в тому числі і військові. І тільки з приводу гострого інфаркту міокарда у нас в минулому році було проліковано на 38% пацієнтів більше, ніж в попередні періоди аналогічні. Тому от така допомога, яку нам надав благодійний фонд, вона неоцінена. Серед медичних препаратів, які отримав кардіоцентр, зокрема, велика кількість ліків, які впливають на рівень холестерину та згортання крові. Насправді, це препарати отримують практично всі пацієнти з ішемічною хворобою серця. Це дуже широке коло осіб, це і хворі з хронічними формами ішемічної хвороби серця, це і пацієнти з гострим інфарктом міокарда. Тому, насправді, вони знайдуть дуже широке застосування. Ми ще раз дякуємо за те, що є можливість і надали нам цю благодійну допомогу. Дякую. Окрім того, гуманітарну допомогу отримала і Герцаївська міська лікарня. Адже медичні заклади в громадах області також гостро потребують підтримки. Така гуманітарна допомога зараз вкрай необхідна, адже в цих лікарнях лікуються наші захисники, які на передовій виборюють наше право на незалежність та територіальну цілісність. Вважаю, що в такий нелегкий час, який проходить наша держава під час російської агресії, ми повинні зробити все для того, щоб забезпечити і наші медичні заклади, які приймають наших хлопців, які тут реабілітуються, які проходять обстеження, лікування. Тобто зараз в тилу наші медичні заклади повинні робити все для реабілітації наших воїнів, захисників. Вже вкотре підтримувати лікарні області допомагають румунські партнери Народного фонду. Окремо хочу вчергово подякувати нашим румунським партнерам, які завжди раді нам допомогти і надають постійно на наші запити, надають медичну допомогу для медичних закладів Чернівецької області. Domnul Emanuel, bună ziua! Vă deranjează și vreau să vă aduc sincere mulțumire din partea Comunei Hiertz pentru ajutorul acordat pentru soldații noștri care apără țara noastră. Vreau să spun că dumneavoastră sunteți niște oameni cu literă mare care, de când s-a început tragedia noastră în țara noastră, sunteți alături de noi din clipa de când s-a început. Deci vreau să vă mulțumim și dacă aveți posibilitate și în continuare să ne ajutați, o să fim foarte recunoscători pentru tot ce aici faceți pentru noi. Vă mulțumim din suflet!
Тетяна Дубіцька, Василь Тавчанський. Теми тижня ТВА. Продукти харчування та медичні препарати. Чернівецькі волонтери продовжують надсилати рятівні гуманітарні вантажі в прифронтові регіони України. Цього разу допомога вирушила до жителів Херсонщини. Більше подробиць дивіться у наступному матеріалі. Щодня мешканці прифронтових регіонів України потерпають від постійних обстрілів та бомбардувань. Відсутність світла, води та базових речей значно ускладнюють життя. Тому чернівецькі волонтери роблять усе можливе, аби хоч трохи змінити ситуацію. Тож нині благодійний фонд «Ембрейс» організував доставку рятівного гуманітарного вантажу для жителів Херсонщини. Сьогодні ми передаємо супові набори. Одіяла, макарони, олію, всі продовольчі харчування для Херсонщини. І також сьогодні наших два буса, вони в Донецькій області, в Краматорськ, Ліман, також там допомагають нашим хлопцям, цивільним людям. Ми працюємо вже від початку війни, кожного тижня відправляємо кудись бус в різні області. Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Донецька область. Де потребують люди цього? Водій, який вже не вперше доставляє допомогу на південь України, каже, найчастіше там люди потребують продуктів харчування та речей першої необхідності. Дуже потребують гуманітарки. Зараз менше гуманітарки, ніж на початку війни було. Їжу така дуже просять, щоб швидкого приготування. Бо інколи за обстрілів нема, коли стоять там на кухні і довго готувати. Таке на початку війни було, як ми з дружиною були, то дружина починає щось готувати. Тут обстріл, вона все кидає, там йдемо в підвал. Ну таке, не дуже добре. То просять також, щоб більш-менш швидко і поживно було. Олександр Пуршага каже, за майже 2 роки повномасштабного вторгнення вдалося налагодити потрібні зв'язки. Тому працюють за запитами жителів прифронтових регіонів. Дзвонять, багато вже є знайомих, багато познайомилися з багатьма людьми там вже на місці. І знають, що ми їдемо до них, і дзвонять, телефонують, просять, чим ми можемо. Тим допомагаємо. Найчастіше більшість просять, це такі були буржуйки, теплий одяг, свічки. Ми багато також передали і антисептики, і вони там вже на місці самі з антисептика роблять свічки. Гуманітарний вантаж до Херсонщини доповнили медичними препаратами та розхідними матеріалами. Їх організував Народний фонд, який не вперше спрямовує допомогу в регіони, де ведуться активні бойові дії. Благодійна організація «Народний фонд» сьогодні передає для Херсона, для комунальних лікарень міста Херсон, шприци, маски медичні і медичний препарат. Це вчергове ми передаємо допомогу, які були надані нашими румунськими партнерами. І цього разу в співпраці з фондом «Embrace Ukraine» і нашими херсонськими колегами Народний фонд відправляє даний гуманітарний вантаж на Херсон. Попри те, що шлях до Херсонщини є досить небезпечним, водії роблять неможливе. Адже переконані, тільки так можна перемогти окупанта. А хто поїде? Якщо всі будуть боятись, ніхто не буде їхати, то хто? Хтось мусить їхати? Це хочеш, не хочеш, боїся, не боїся. Але якби не було, тягне додому, дуже тягне. Хочеться додому поїхати. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми тижня ТВА. У Чернівецькому медичному фаховому коледжі на базі гуртожитку відкрили простір, який став осередком для тих, хто шукає психологічну допомогу. Центр пропонуватиме різноманітні послуги та програми, спрямовані на підтримку психічного здоров'я та особистісний розвиток чернівчан та гостей міста. Про деталі дізнавались журналісти ТВА. Простір створений для надання можливості гармонізації психоемоційного стану, зняття перевтоми та підняття рівня працездатності. Як стверджують його організатори, це інноваційний центр, спрямований на покращення психологічного здоров'я потребуючих городян. Взагалі в нас психологічна служба в Чернівецькому медичному фаховому коледжі працює вже понад 10 років. Але через військову агресію наші викладачі особисто здійснювали медичну допомогу у зоні бойових активних дій. І багато наших викладачів, їх діти, родичі, близькі зараз знаходяться у зоні бойових дій. Крім того, наші студенти, їхні батьки, рідні, родичі теж захищають нашу Україну.
Тому у такий важкий воєнний час всі ці травматичні обставини зумовили те, що військовослужбовцям, здобувачам, викладачам потрібна психологічна підтримка. Тому ми вирішили розширити нашу психологічну допомогу і організувати психологічний простір. Діагностичну діяльність та консультування тут здійснює практичний психолог, яка надає консультації як індивідуально, так і в груповій формі. Враховуючи воєнний час і травматичні обставини, крізь які доводиться проходити всім, здобувачі освіти, їхні рідні, близькі люди, викладачі, внутрішньопереміщені особи, які проживають у гуртожитку, а також їхні дітки, мають змогу завдяки саме цьому психологічному простору отримати своєчасну, кваліфіковану психологічну підтримку в разі виявлення тривожності, агресивності, хронічного стресу, втрати та різний спектр запитів. Байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, чи людина літнього віку. Головною метою допомоги є зниження саме відчуття безпорадності та заохочення до активності. Один з основних пунктів – популяризація та розуміння суті психології серед громадян. Тому як елемент арт-терапевтичних занять запровадили тренінговий курс «Бути поруч у темряві» та арт-проєкт «Намалюй свій біль». Ми запустили тренінговий курс, це заняття арт-терапевтичні, у нас є досвід заняття таких занять з дітками, тема «Намалювати те, чого словами не сказати». Дійсно, малюночки і дитячі, і малюночки у нас онкохворих людей допомагають їм виявити свій душевний біль саме завдяки от малюночкам. Як запевняють психологи, завдяки такому фаховому простору мешканці матимуть можливість отримати професійну допомогу та знайти підтримку у різноманітних складних життєвих ситуаціях. Ментальне здоров'я є головним двигуном особистості. І дбати про своє ментальне здоров'я – базова необхідність кожного. Пам'ятаємо, не існує обставин, в яких ментальне здоров'я було б не на часі. А в умовах сьогодення піклуватися про себе не тільки важливо, але й вкрай необхідно. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА. Об'єднання трьох єпархій нашого краю в єдину – Чернівецько-Буковинську. Перехід церковних громад до Православної церкви України та роль, яку відіграє релігійне питання в умовах війни. До Чернівців завітав предстоятель ПЦУ, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Деталі – далі у сюжеті. Подія, яка увійде в літопис історії нашого краю. Чернівецько-Кіцманська, Чернівецько-Хотинська та Чернівецька єпархії об'єдналися в єдину Чернівецько-Буковинську. З нагоди історичного кроку встановлення Української церкви до столиці Буковини прибув предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині. І далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація у помісній нашій Українській церкві. Якщо ми будемо мати сильні єпархії на місцях, то це відповідно відбувається загалом на утвердженні Української православної церкви. Сьогодні надзвичайно велике для Буковини свято. Сьогодні три єпархії Православної церкви України об'єднані в одну єдину єпархію. І завдячуючи надзвичайно мудрому рішенню нашого митрополита Київського, всієї України, блаженнішого Епіфанія, за що йому хочу щиро подякувати за цю місію об'єднання, тому що дійсно, те, як тільки що було сказано, в єдності сила, в єдності сили нашої Буковини, в єдності сили нашої України. Блаженніший митрополит Епіфаній представив керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією єпископа Феогноста, який до цього був вікарієм Івано-Франківсько-Галицької єпархії. Дякую сьогодні всім буковинцям, кожному і кожній, нашим захисникам, захисницям, усім, хто сьогодні захищає нашу Україну, захищає наш спокій. І хочу подякувати всім за велику роботу і закликаю всіх до єднання, як правлячий архієрей уже об'єднаної
єпархії Чернівецько-Буковинської. Запрошую всіх до спільної праці, до любові, до миру, до перемоги, бо всі ми дійсно покликані служити Господу, служити один одному за заповіддю Христовою. На території Буковини зараз понад 200 громад ПЦУ. За словами митрополита Епіфанія, процес переходу церков має відбуватись мирно і спокійно, у законному полі. А будь-які провокації з боку російської церкви переслідують одну єдину мету, яка дуже вигідна нашому ворогу. Їм потрібно це показати всьому світу, що тут відбуваються певні гоніння і переслідування, але насправді цього немає. І Всеукраїнська рада церков, релігійних організацій постійно про це засвідчує. Є певні провокації для того, щоб знову ж таки нашкодити українській державі на міжнародному рівні. Тому всі повинні розуміти, яку роль відіграє зараз в Україні Російська православна церква. Також предстоятель ПЦУ особливо наголосив на тому, що в умовах війни надважливо, аби українське тіло мало українську душу. Адже нашому народу для протистояння ворогу передусім необхідна єдність і у релігійному питанні, зокрема. Без єдиної української душі, без єдиної сильної помісної Української православної церкви ми не досягнемо повної української перемоги. Тому я закликаю всіх до єдності православних українців, і не тільки українців, а всіх, хто проживає на теренах Буковини. Тут є багато румуномовних парафій. Ми всіх чекаємо і разом в єдиній державі, в єдиній церкві будемо будувати наше спільне українське майбутнє. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми тижня ТВА. Два дні напружених сутичок та рекордна кількість спортсменів. У Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Маланка Кап 2024». Якою була підготовка учасників та як загалом пройшли змагання, вже готова розповісти моя колега. Другий рік поспіль у Чернівцях організовують всеукраїнський турнір з карате «Маланка Кап». Назву змагань, як кажуть організатори, обрали не випадково. Тому що насправді, коли люди чують, от коли ми вперше робили цей турнір в тому році, люди з іншого регіону взагалі навіть не знали, що таке є. Для нас це трішки було дивно. А насправді люди взагалі не знають. І у кожного свої якісь такі чудні, дивні асоціації. І ми таким чином стараємося знайомити людей з нашою саме буковинською культурою. Цьогоріч турнір вийшов надзвичайно масштабним, адже за нагороди різного гатунку змагалась рекордна кількість каратистів. Змагання відбувалися одразу на 4 татамі. Чим ми задоволені, що даний турнір, він вже є вдруге, це другий рік поспіль, ми проводимо Маланка Кап, і в цьому році турнір вийшов дуже масовим, у нас близько 800 учасників, що я вважаю є найбільшим, скажімо так, рекордом не тільки для буковинського карате, взагалі думаю, що і для буковинського спорту, тому що я в спорті вже давно, але не чув, щоб 800 учасників збирали якісь турніри. Тому ми, як організатори, дуже задоволені, що ми і в такий важкий час, коли йде війна, можемо у нас в регіоні збирати таку велику кількість людей. Турнір зібрав 32 спортивних клуба з 12 регіонів України. Також змагалися за звання чемпіонів і каратисти з Республіки Молдова. У Чернівцях завжди високий рівень змагань, тому ми завжди приїжджаємо сюди. Це перший старт для молодих спортсменів. У нас молода збірна тренується кожен день, тому ми завжди готові виступати. Ми підтримуємо дружні стосунки на протязі багатьох років, тому приїхали підтримати їх турнір, тому що знаємо, що тут буде гарна конкуренція і діти отримують гарний досвід від змагань. Данило Гудь займається карате вже 6 років. Хлопець каже, готувався на цей турнір відповідально, адже поборотись за золото приїхали серйозні суперники. Я оцінюю ці змагання сильні, і це змагання не для новачків, а для більш досвідчених каратистів. Мене нових прийомів не вчили, ми робили
те саме, що й робили на інших змаганнях. І я це зробив і виграв перше місце. Участь у цих змаганнях взяла і Аліса Сокольнікова. Мій тато теж займався карате, і мені воно подобається. Налаштовую себе бути сильною, не здаватись, постійно в себе вірити. Я хочу собі заробити перше місце, принести медаль додому, показати своїй мамі. Андрій Лазаренко каже, у такий непростий час потрібно проводити змагання, адже спорт – це те, що дійсно допомагає переключитись та відволіктись. Люди зараз дуже, скажімо так, негативно налаштовані. Ми бачимо, що багато є в суспільстві такого навантаження із війною, з мобілізацією і так далі. Тому на таких змаганнях, турнірах люди, звичайно, можуть, скажімо так, виконати свої якісь емоції і розрядитися, і хоча б трішки повернутися, скажімо, хоча б ненадовго до тих емоцій, які були до війни. Спортсмени та тренери переконані, окрім медалей вдалося отримати неоцінений досвід, який допоможе рухатись далі та боротися за ще вагоміші нагороди та титули. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Митишня ТВА. Згуртованість, командний дух, любов до спорту, а також патріотизм та віра в перемогу. На Буковині розпочали проведення другого етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги, який покликаний обрати кращих у територіальних громадах. На дружніх іграх у Великокочурівській ОТГ побувала знімальна група ТВА. 334 школи та 944 команди. Саме у такому складі Чернівецька область бере участь у змаганнях «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги. Учні закладів загальної середньої освіти мають чудову можливість проявити себе в улюблених видах спорту та стати кращими в Україні. У школах змагання вже відбулись. Наразі стартував другий етап на рівні територіальних громад. Загальнооб'єднуючі такі змагання, які виробляють лідерські якості, які допомагають учням соціалізуватися, обмінюватися досвідом, показувати і можливість, і вміння конкурувати один з одним. І надзвичайно важливо, що такі змагання в першу чергу об'єднують наших учнів і виховує, і показує, що наша нація в майбутньому то однозначно не переможна. На всеукраїнському рівні беруть участь команди з баскетболу, волейболу, футзалу та спортивного орієнтування. Однак винятковістю Буковини стало проведення змагань з настільного тенісу. Адже в Україні матчі з цього виду спорту проводяться лише в нашому краї. На них, зокрема, в області зареєструвалися 214 команд. Тож, з огляду на це, у рамках другого етапу змагань у Великокучурівській громаді провели товариські матчі з волейболу та настільного тенісу. У нас дуже популярний такий вид спорту, як настільний теніс, не тільки у нас в громаді, але й в області, і в Україні. І чернівецькі тенісисти досягли дуже великих результатів. У нас є гурток з настільного тенісу громади, де приходять дітки з усіх чотирьох шкіл нашої громади, займаються як дівчатка, так і хлопці. Колись займалася дуже давно тенісом, але взяла великий строк, який я не змагалася, і тепер знову граю. Він мені подобається, він гарний, класний спорт. Серед амбасадорів проєкту «Пліч-опліч» – відомий буковинський каратист Валерій Чоботар, який прославив наш край на світовому рівні. Розповідає, його основна місія у цих змаганнях – популяризувати спорт та допомогти дітям реалізувати свій потенціал. Як я є лицем свого виду спорту, і, в принципі, мене дуже добре знають всі буковинці, тому що я неодноразово здобував звання кращого спортсмена Буковини, здається, три рази, тому я представляю, в принципі, Буковину і хочу залучити максимальну кількість людей для участі в цих змаганнях, тому що ці змагання є, в принципі, безкоштовні для учасників. І я би хотів, щоб чим більше людей займалися будь-яким видом спорту, щоб у нас була здорова нація. Микола Ніга, майстер спорту України з універсального бою, також є амбасадором проєкту. Вирішив долучитися до змагань таким чином, аби підтримати буковинських спортсменів, побачити емоції учасників та допомогти їм відволіктися від воєнних реалій. Дані змагання є однією з самих масованіших, самих крутіших за декілька років в нашій державі. Тому дітки з нетерпінням чекають цих змагань. Я як вчитель теж готую вікову категорію тільки до іншого виду спорту, до футзалу, але діти готуються, батьки допомагають, діти відволікаються від війни і живуть даним проєктом. Чекають змагань, чекають перемог, чекаємо і ми перемогу.
Вікторія Маковій взяла участь у матчі з волейболу. Каже, налаштована на успіх у змаганнях, адже дуже хоче гідно представити свою школу. Для мене дуже багато означає, тому що мені надзвичайно подобається волейбол. Я не так давно почала займатися, як рік може, але він мені дуже подобається просто. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми тижня. ТВА.